Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Операція на території Білгородської області пройшла успішно. Цілий досягнуто, відзвітував лідер російського добровольчого корпусу на спільному брифінгу з легіоном «Свобода Росії». Серед особового складу РДК загиблих немає. Двоє поранених з легіону «Свободна Росія», двоє бійців загинули, 10 поранених. Захопили багато зброї та техніки, взяли полонених. Розповіли, що стали свідками жорстокості російської армії. Вона обстрілювала свої ж населені пункти з артилерії та авіації. Добровольці, які воюють на боці України, заявили, що не зрадять ідеї і повернуться знову у Білгород, Брянськ, Курськ, Воронеж, Ростов і Москву. Чекайте, сказали. Наш чат-бот, пишуть люди, я живу в Білгородській області, ви здесь надовго, пожалуйста, ми готові перебігати границю, ми за вас, ви молодці, парні, красавці, вообще там, у мене двухстволка, я достаю, йду за вас воювати. Ну, тобто, таких сообщень огромне количество. Настав час взяти відповідальність за своє майбутнє та покласти край диктатурі Кремля. З таким от закликом до росіян звернулись бійці легіону «Свобода Росії». Наша підтримка – це те, що кожен день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу ЗСУ. Пане Владиславе, чи ви нас чуєте? Ми вас уже бачимо, напевно, ви нас чуєте. Пане Владиславе. Слава Україні! Героям слава! Давайте спробуємо розібратися врешті з тим, коли вже емоції трохи вчухли, що відбулося в Білгородській області. Отже, для наших глядачів нагадаю, що там справжній блокбастер розгортався, летав гвинтокрил, дрони атакували будівлю ФСБ, був напад на російських військових, прорив кордону. І насправді, ну, розуміємо, що там була евакуація місцевих жителів, півдня мовчання влади. Врешті, які основні висновки з цього, певно, що зробить російська влада? Які висновки можемо зробити ми щодо дієспроможності, зокрема, прикордонних загонів Російської Федерації? І які висновки щодо, взагалі, сили Росії може зробити світ, який підтримує Україну? Отже, згідно порядку денного, ми маємо розуміти про таке. Ну, по-перше, широкий загал в російському суспільстві, зокрема і в Кремлі, так само мають розуміти, що тамтешні представники кремлівської влади брешуть. Брешуть, тільки не відкривають рота. Білгородський губернатор Гладков розповідає про те, що він витратив 10 мільярдів рублів для створення так званої засічної межі на кордоні Білгородської області з Харківською областю. Чи є та межа? Ні, її немає. Де поділося 10 мільярдів рублів, ніхто і досі зрозуміти не може, але немає ані грошей, ані тих самих інженерних та фортифікаційних споруд, які б мали б щільно закрити кордон. Кордон Російської Федерації в районі Білгородської області. Але в той же самий час на території Білгородської області є бійці і РДК, і Легіону Свободи Росії, які абсолютно вільно, користуючись дірками в російському кордоні, виходять на різні ділянки цієї області, прикордонної Російської Федерації, проводять інформаційно-силові акції, причому під час останньої масштабної акції вони заглибилися на територію Білгородської області на глибину до 8 кілометрів. Очевидно, що неспроможність путінської армії щільно, ретельно, якісно закрити державний кордон свідчить про незлагодженість дій, про фікції та маніпулювання тими чи іншими показниками. А це значить, що кордон дерябає. Це значить, що не лише на території Білгородської області, а й так само на території Брянської та Курської областей бійці легіонів із «Свободна Росія» і «Руського добровольчого корпусу» будуть і далі проводити такі інформаційно-силові акції, мета якої – роздмухати російське суспільство, поінформувати його про те, що є збройний спротив путінському режиму, що потрібно зі зброєю в руках захищати майбутнє, цивілізоване європейське майбутнє Російської Федерації, бо інакше в тому стані, в якому нині перебуває Російська Федерація, вона впевнена рушить у прірву, з якої не буде вороття взагалі. З нами на зв'язку також Андрій Ковальов, військовослужбовець Збройних сил України, кандидат політичних наук. Пане Андрію, вітаємо вас. Ви так само, напевно, Слава можливо... Україні, друзі!
Героям слава. Героям слава. Не знаю, чи з придихом, чи з якими емоціями ви спостерігали за тим, що відбувається в Білгородській області. Можливо, емоції превалюють, а можливо, ні. І ви своїм достатньо холодним розумом розумієте, що насправді там відбувається. Як сприймаєте? Поділіться враженнями. Ну, вважається цілком справедливою акцією. Насправді, я прихильник того, що і Білгородщина, і Курщина – це етнічні українські землі. Тобто, Україна цілком справедливо може і має право, так мовити, проводити ті акції. Інша ситуація, що стосується Легіону Свободи Росії і Руського добровольчого корпусу, однозначно, в короткостроковій перспективі ці військовослужбовці мають подарувати мешканцям РФ і надію на те, що є альтернатива путінському режиму. Але в той самий час, друзі, ми не повинні самі ставати жертвою російської пропаганди. В довгостроковій перспективі існування Російської Федерації – це загроза, насамперед, національній безпеці України. А по-друге, це постійні проблеми з безпекою у цьому конкретно у цій частині світу і загалом для безпеки міжнародної світової загалом. Тому що Російська Федерація – це остання імперія на мапі світу. Це імперія, яка складається з близько 200 поневолених народів, і на уламках Російської імперії, Російської Федерації мають постати, на мою думку, 30-40 незалежних держав. І швидше, коли ми чуємо, скажімо, наратив про Білгородську Народну Республіку, це реальний наратив, реальне майбутнє, що чекає на Російську Федерацію. Коли говорять, що там перспективи розвитку Російської Федерації – це щось нереальне, я хочу нагадати, що як мінімум протягом останніх 100 років, там у 20 столітті, ми бачили два розпади Російської імперії. Один у лютому-березні 1917 року, за підсумками якого незалежними державами стали, наприклад, Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Україна, врешті-решт, Грузія і ряд інших держав. Україна, щоправда, не змогла тоді захистити свою незалежність. І вдруге ми бачили розвал Російської імперії, чи пак Совєтської імперії, у 1991 році. І вже за підсумками цього розвалу незалежними стали близько 15 республік, зокрема і Україна. І Україна зараз в цей момент захищає свою незалежність. Тобто, за розвалом Російської імперії ми бачили спроби нових неоімперіалістів відновити цю імперію. І фактично, пане Андрій, те, що роблять нові російські неоімперіалісти... Ви сприймаєте те, що відбувається зараз в Білгородській області, саме як старт такого розпаду, так? Насправді, старт розпаду Російської Федерації дав Путін 24 лютого 2022 року. Я маю на увазі внутрішній старт. Ну, розумієте, це навіть не мої слова. Є такий московий центр Jamestown Foundation, які досліджують Росію, досліджують відцентрові рухи у Російській Федерації і ідею самої, скажімо, дезінтеграції Російської Федерації. Вони говорять, що Російська Федерація зараз тримається на двох головних китах. По-перше, це страх, тобто страх перед федеральним центром, Москвою. А друге, це економічна голка, на якій Москва, федеративний центр, тримає усі поневолені суб'єкти федерації. Послаблення російської економіки і послаблення російської влади призведе рано чи пізно до розпаду Росії. І ще одна, знаєте, така невелика загроза, яку ми не враховуємо, це те, що у наших країн стратегічних партнерів, у Сполучених Штатах, у, так мовити, колективного Заходу, немає спільного бачення щодо майбутнього Російської Федерації. Тому що є країни Заходу, які бажають розпаду Російської Федерації, є, наприклад, немає такої спільності у американських еліт, які ставлять ключове питання. По-перше, у кого в руках опиняться російські ядерні арсенали, а друге, деякі еліти Заходу досі сприймають Російську Федерацію як своєрідний антикитай. Друзі, це утопія. Росія не є антикитаєм, це по-перше. А по-друге, ми бачили, що
учасниками другого розвитку Російської імперії. Ядерні арсенали були розділені, зокрема, частина опинилася в Україні, частина в Білорусі, частина у Російської Федерації. Тобто я переконаний, що попри все, ядерні арсенали не можуть бути запобіжником щодо того, щоб не розвалювати цього терористичного монстра. Розумієте, пропаганда російська інфікувала все населення Російської Федерації. І не лише Путін відповідальний за цю війну, а кожен громадянин Російської Федерації, який підтримує війну проти України. Це люди з неоімперською свідомістю, ці люди, які бажають війни проти України. І коли ми вийдемо на кордони 2013 року і визволимо Україну від російських окупантів, це не буде запобіжником від того, що війна не повториться. Ці люди з імперською свідомістю будуть хотіти повторення війни знову і знову. Зрозуміли. Пане Владиславе, давайте трошки поговоримо ще про військові наслідки воєнні цього вторгнення, прориву кордону в Білгородській області. Військовий злочинець Пригожин вже звинуватив безпосередньо, ну, звісно, кого ще, міністра оборони Шойгу, мовляв, охороняти ділянку кордону із Росією, із Україною, мали б не прикордонники, які взагалі, за словами Пригожина, там мають функції перевіряти документи, а безпосередньо окупаційні сили, ну, Збройні сили Російської Федерації. А інші пропагандисти російські вже почали закликати ледь не Міністерство оборони Росії створити буферну зону, щоправда, не на території України, на окупованій частині, як раніше планувалося, а вже на території Російської Федерації між Україною та Росією. Отже, знову ж таки, використаний привід для того, щоб підколоти Шойгу з боку Пригожина, та оця от буферна зона, ось такі ніби наслідки цього всього, якщо говорити серйозно. Які ви бачите, які висновки можуть зробити вороги для того, щоб посилити захист цього кордону? І чи будуть? По-перше, вони мають пам'ятати про таке. Той, хто посіє вітер, той пожне бурю. Ці процеси, пов'язані з діяльністю і РДК, і Легіону Свободи, вони точно будуть відбуватися на території трьох областей, що межують з Україною. На території Брянської, Курської, відповідно, Білгородської областей. Сподіваюся, що згодом цей рух спротиву перенесеться ще й на територію сусідньої Ростовської області. І знову ж таки, ніхто не застрахований від того, що такі самі процеси, пов'язані зі спротивом путінського режиму, не можуть відбуватися на будь-якій території в глибині самої Російської Федерації. Щодо військової складової, то тут ми маємо розуміти, що особовий склад цих двох загонів спротиву загалом складає, ну, щонайменше ті, хто брали безпосередню участь в інформаційно-силових акціях, загалом складає до 120 осіб. Це не є визначальною кількістю, яка може докорінно змінити ситуацію на полі бою та змусить путінський генеральний штаб перемістити велику кількість особового складу, які зараз виконують бойові завдання на інших ділянках фронту. Скоріше за все, вони будуть цю проблему вирішувати за рахунок Росгвардії, за рахунок там спецпідрозділів, в тому числі московського ОМОНу, про це повідомляло, що він нині переміщується на території щонайменше Білгородської області. Ну і за рахунок тамтешнього ополчення. Вона поки що без зброї, але тим не менш щось там робить, вештається і намагається створити вигляд, що займається якоюсь там бойовою підготовкою та бойовим навчанням. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що на тлі цих процесів росіяни тим не менш продовжують зосереджувати на території Білгородської області чимали військові запаси. Зокрема, в районі населеного пункту Новий Оскол створений потужний хаб, котрий росіяни, по-перше, ретельно охороняють, а по-друге, там зберігають і озброєння, техніку, і боєприпаси до того озброєння. Куди саме все це майно устаткування буде спрямовуватись, достеменно невідомо. Ми бачимо, як останнім часом поживались бойові дії в районі на Куп'янському напрямку, на Ліманському напрямку. Надто активно росіяни поводять себе, таке враження, що отримали або додаткове підкріплення, або якесь дуже серйозне завдання щодо, до прикладу, повної окупації лівого берега річки Оскол на території Харківської області. Поки що не бачу у відкритих джерелах підтвердження цієї інформації, але тенденції, ну, на такі думки наводять. Думаю, що найближчими днями ми побачимо тенденцію, ми взагалі побачимо значну активізацію бойових дій саме на цих напрямках. Очевидно, що з військової точки зору сподіватися на те, що 120 військовослужбовців РДК і Легіону Свободи Росії докорінно можуть змінити ситуацію, навряд чи. Але те, що вони спроможні розмухати російське суспільство, дати йому надію, що є збройний спротив проти путінського режиму, це надзвичайно важливо.
От давайте про це неодмінно поговоримо. Чи можлива оця історія в Білгородщині, на Білгородщині здетонувати внутрішнє суспільство, зокрема, яке мешкає саме на цих територіях? Але щонайменше зрозуміло, що події в Білгороді відкрили і викрили цілу низку внутрішніх проблем Росії. Її територія не охороняється, резерву немає, а вся вертикаль влади повністю розгублена. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Давайте послухаємо. Бомбити Воронеж – це наступне майбутнє. Самостійно бомбити Воронеж. Росія буде бомбити. Це наступне дуже швидке майбутнє Росії. З точки зору, що Росія сама себе дуже швидко обнуляє, ну це ж факт. І безумовно, оце, що відбувається в Білгороді, це початок великої внутрішньої війни. Пане Андрію, ми бачили всі ці записи, де жителі Білгородської області клянуть губернатора за те, що ні бомбосховища не працюють, що захисту нема, що з ними не комунікують і не пояснюють, бодай пояснити, що їм робити в таких діях. Рівно півдня мовчав губернатор, поки не сказав, все добре, все під контролем, тільки, будь ласка, залишайтеся вдома. Якщо в мене під все під контролем, я зазвичай вдома не залишаюся. Так. Взагалі, от справді, чи оця реакція суспільства, вона спроможна щось пробудити там? Чи вони знову будуть казати «нічого, потерпім»? Знаєте, якби це смішно не звучало, від дій РДК найбільше виграла якраз влада Білгородської області, Курської області, тому що вони далі зможуть обґрунтовувати перед Кремлем якраз потребу виділення знову мільярдів рублів на посилення, на створення якоїсь там захисної лінії. Вони ж останні півроку вкладали просто мільярди рублів в створення якоїсь оборонної лінії, всі поля переорювали, копали окопи, ставили так звані, як вони кажуть, зуби дракона для того, щоб танки не пройшли. Але найкумедніше, що «Свобода Росії» і РДК просто вільно проїхались шосейними дорогами. Були навіть жарти. Жарти насправді були про це, і меми. Мемами був просякнута вся, була просякнута вся мережа про те, що вони навіть телефонували на деякі КПП, ніби аби попередити. Ми будемо проходити. Будьте уважні, тоді-то, тоді-то. Це все, звичайно, жарти, але продовжуйте, будь ласка. Так, ну і наступне, що насправді зрозуміло, що Пригожин стає можливістю вколоти Шойгу. Але насправді от прорив через кордон РДК і «Свободи Росії» – це насправді великий прорахунок ФСБ, тому що прикордонники в Російській Федерації підлеглі ФСБ. І те, що ФСБ не ФСБ, до речі, їхнє головне завдання в Російській Федерації – це, зокрема, те, що вони називають супротив терористам, антитерор. Вони ж насправді називали ось це проникнення, вони називали терористичною, диверсійною групою. Тобто ФСБ не змогло насправді дати відсічі, не змогло ні прикордонники зупинити, ні пізніше якісь спецзагони ФСБ. Тобто і це все. За цим Путін спостерігає і зрозуміло, що він буде ухвалювати якісь там оргвисновки, чи знову ж таки в умовах боротьби певних кланів в оточенні Путіна. Вони за підсумками ось цього спробують якраз якусь сакральну жертву принести, визначити нам якогось, не знаю, можливо, начальника ФСБ по Білгородській області, якого потрібно буде там зняти, покарати, можливо, засудити. Наступна ситуація, я б дуже хотів би, насправді, щоб подібні насамперед пропагандистські акції, вони пробуджували російський народ. Зрозуміло, що у багатьох росіян, які були інфіковані телевізійною пропагандою, вже виникають думки, що не все так добре, не все під контролем, про те, що там Путін врет. Але я швидше прихильник тієї теорії, що розвал Російської Федерації очолять не національно-визвольні рухи в Російській Федерації, а очолять самі ж путінські еліти в суб'єктах Федерації. Друзі, подивіться, як відбувався розвал Совєтського Союзу у 1991 році.
однозначно діяли в республіках потужні національно-визвольні рухи, дисидентські рухи. В Україні на той час вже був рух за перебудову. Але фактично очолили розпад Совєтського Союзу самі партноменклатурні еліти на місцях. Хто очолював це в Україні? Ну, скажімо, перший президент Леонід Кравчук, який був секретарем партії з ідеології Комуністичної партії України. Очевидно, те саме чекає і на Російську Федерацію, коли теперішні, ну скажімо там, путінські губернатори чи глави республік, тому що раніше ці глави республік навіть називалися президенти. Останнім президентом був президент Татарстану, але у Путіна є певний комплекс, що в Росії президентом може бути тільки він. Зрозуміли. Тому навіть в Татарстані не так давно замінили посаду президента на так званого Раїса Республіки Татарстан. Угу. І суті, на мою думку, якраз як тільки ось ці путінські еліти на місцях в суб'єктах федерації почують, що влада в Москві захиталася, вони якраз очолять боротьбу за незалежність цих республік. Насамперед, на мою думку, ці незалежності проголосять Татарстан, Якутія, яка зрозуміє, що вона може торгувати своїми корисними копалинами з Китаєм напряму без посередництва Москви. І далі Башкортостан, очевидно, Чечня. Послухайте, яку заяву робив близько півроку тому Рамзан Кадиров, який казав країнам, лідерам країн Заходу, а де ж ви були, коли ми боролися за незалежність? Так, і це до слова це був такий цікавий. З точки зору Москви, це сепаратистський, абсолютно, сепаратистська заява. Вірно. Пане Андрію, дякуємо. От ви згадали контртерористичну операцію, яку проводили в Білгородській області. Мені сподобався жарт про те, що зараз вони проводили операцію «Кто?», ну, контртерористична операція. Далі буде операція «Что?», а потім «За що?». Андрій Ковальов, військовослужбовець Збройних сил України. Кандидат політичних наук долучався до нас. Дякуємо, пане Дякую, Андрій. Дякуємо, надзвичайно. В нас на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт. Пане Владиславе, давайте поговоримо трошки все ж таки про реакцію з боку Росії. От Дмитро Пісков, спікер Путіна, сказав, що він глибоко занепокоєний ситуацією в Білгородській області. А місцева влада стверджувала, що все під контролем, поки жодної евакуації немає. Перше повідомлення було, потім вже наступне. Ну, крім особистої ініціативи жителів, правильно? Так, ми бачили ці всі колони. А потім ледь не кажуть, що вже евакуювали більшу частину жителів. Давайте от трошки. Russia Today, до слова, взагалі сказала, що це Збройні Сили Російської Федерації заманили українську ДРГ на територію, вглиб російської території для того, щоб там, значить, їх знищити. Да. Давайте, як ви оцінюєте реакцію взагалі офіційного Кремля і місцевої влади, бо це насправді дуже цікавий аспект. Реакція буремна, і ключовий, як на мене, аспект такої буремної реакції полягає в тому, що затвердженням губернатора Білгородської області Гладкова пошкоджено 500 будівель, причому вони пошкоджені та зруйновані. Ви уявіть собі лише щільність артилерійського мінометного вогню, а також ракетно-бомбових ударів, які російська авіація застосовувала для підтримки дії наземної компоненти власного війська з метою блокування тих самих бійців ІРДК і Легіону Свободи Росії. 500 будівель зазнали серйозних руйнувань. Все це говорить про те, що панічна реакція, нерозуміння, що робити в такій ситуації, в який спосіб убезпечити безпеку цілого регіону, області, яка є прифронтовою, прикордонною, це свідчить про безпорадність, про відсутність належних сталих алгоритмів, які б мали би бути задіяні у разі виникнення таких ситуацій. Тобто російська армія як не готувалася до реалізації так званої СВО, бо очевидно, що бліцкрик в форматі «Київ за три дні» – це маячня абсолютно. Так само і Російська Федерація виявилася не готовою до таких дій в рамках, ну, фактично, громадянської війни. Адже очевидно, що у складі тих підрозділів, які діяли на території як Білгородської області, так і готово на території Брянської області, виключно громадяни Російської Федерації. Тому ми можемо абсолютно свідомо стверджувати, що це відбувається процес громадянської війни. Такий самий буремний період часу проживала Російська імперія на початку, всередині 17-го років. І пам'ятаємо всі, ми всі, чим це закінчилося і до яких шалених людських втрат це призвело, особливо серед мирного населення. Думаю, що певною мірою історія може повторитися зараз, в нашому 21-му столітті на території Російської Федерації. І тут я згоден з паном Андрієм з приводу того, що парад суверенітетів,
може формуватися саме за рахунок відповідних дій та ініціатив безпосередніх очільників нацменшин, нацрегіонів самій Російської Федерації. З нами також на зв'язку Андрій Ілленко, офіцер Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаємо вас. Отже, да, вітаю. Отже, хотів уточнити зразу, що так, батальйон «Свобода» 4-та бригада оперативного призначення. Добре, домовилися. Пане Андрію, дайте свою оцінку того, що ми спостерігаємо останні дні в Білгородській області, і, зрештою, до чого це може, до яких рішень призвести з боку керівництва Російської Федерації, бо вже говорили, що, можливо, це спричинить перекидання частини військ з фронту, російських військ, маю на увазі. Ну, власне, це вже відбувається, і, власне, це якраз і є, мені здається, один з таких дуже важливих факторів, який змінюється зараз. Тому що зараз не має бути односторонньої ситуації, коли ми розуміємо, що весь кордон з Російською Федерацією – це фактична лінія фронту, і ми маємо прикривати цей кордон. А, власне, московити, вони щось думали, що якось так можна робити, що там особливо не тримати якихось військ, а всі наявні свої резерви кидати безпосередньо там, де йдуть зараз активні бої. Ну, так не буде, і вже так не є. І, відповідно, їм так само треба зараз розтягуватися, їм треба знімати війська з зони активних бойових дій і виставляти їх на прикриття кордону. Так само їм треба ті резерви, які, можливо, вони хотіли застосовувати для якихось активних дій на фронті, їм треба тепер тримати для прикриття кордону. Це один з безпосередніх таких суто військово-тактичних наслідків того, що відбувається. А політичні наслідки, звичайно, вони ще більш глобальні, тому що дійсно ми бачимо тут декілька таких дуже важливих аспектів. Я завжди казав і кажу, що остаточна військова катастрофа Росії в Україні, остаточна поразка окупаційних військ в Україні завершиться однозначно початком великої громадянської війни в самій Росії, де буде одразу декілька складових. Тобто це буде і повстання національних республік, і парад суверенітетів, і це буде також внутрішні розборки між самими московитами, так як це вже неодноразово було в історії, в часи смути, в часи громадянської війни, так званої громадянської війни в Російській імперії, чи на руїнах, точніше, Російської імперії на початку 20-го століття. Тобто, очевидно, нас чекає щось таке, і контури цієї громадянської війни ми вже бачимо. Тобто, з одного боку, це оці всі групи, автономні військові групи, які фактично не підкоряються їхній військовому командуванню або дозволяють собі вступати з військовим командуванням в відкритий конфлікт типу групи Вагнера. З одного боку, з іншого боку, це озброєні, скажімо так, російські опозиціонери, не знаю, як правильно це сформулювати, ну, от в тому числі ті, які представлені в РДК і в Легіоні «Свобода Росії», які, очевидно, теж будуть мати свій порядок денний, своє бачення розвитку тих територій, які сьогодні називаються Російською Федерацією. Пане Андрій, от якраз про це хотів би далі запитати вже починають. Так, от нещодавно, до слова, соцгрупа Russian Field російська, яка на яку часто посилаються і російські опозиційні засоби масової інформації, вона опублікувала дані про те, що найпопулярнішим кандидатом на пост президента на наступних виборах після Путіна є якраз військовий злочинець Пригожин. Але розуміємо, що він повністю опозицією не може бути, хіба що системною. А от і розуміємо, що зараз усі, хто називає себе російською опозицією, вони знаходяться за кордоном, вони в еміграції, вони влаштовують там якісь форуми. Утім, безпосередньо у житті країни всередині вони участі не беруть. А отакі озброєні добровольці з числа громадян Росії, якщо до них будуть долучатися і інші, чи можуть вони бути реальною опозицією путінському режиму нинішньому? Як ви вважаєте? Я взагалі вважаю, що сьогодні той, хто хоче називати себе опозиціонером, якщо ми говоримо про громадян Російської Федерації, хто хоче мати право називати себе опозиціонером по відношенню до режиму Путіна і тої влади, яка зараз є в Кремлі, єдиний спосіб таке право отримати – це збройна боротьба. Або в тій формі, яку її проводять оці загони РДК і «Свобода Росії», або в вигляді партизанської боротьби, диверсійної боротьби на території самої Російської Федерації.
Тобто все інше – це так звана опозиція, яка насправді тільки імітує діяльність, знаходиться десь за кордоном, в Європі. І дуже часто, коли починаєш скрипти, як класика жанру, починаєш скрипти руського ліберала, отримуєш такого ж самого шовініста, просто трошечки в іншій обгорці, який буде розповідати про те, що Крим не бутерброд і тому подібне. Тому для мене особисто, я вважаю, що той, хто вважає, що він має право називатися там опозиціонером до Путіна, будучи громадянином РФ, єдиний спосіб це право довести, це взяти до рук зброю. В той чи інший спосіб. Тому, безумовно, ми бачимо, що такі процеси вже почалися, і ці процеси, безумовно, є внутрішньою кризою самого цього державного утворення, чи недодержавного утворення, яким є Російська Федерація. Це агонізуюча імперія, це остання війна цієї імперії, яка завершиться і повною катастрофою, і розвалом. Дуже цікава думка, дякуємо. Пане Владиславе, ви теж підтримуєте думку, що ці сили і те, що ми спостерігаємо в Білгородській області, це може стати якоюсь такою більш активною альтернативою російської опозиції, її таким ефектним проявом, бо сам Легіон Свободи Росії ж уже заявив, що Брянськ, Воронеж, Москва, чекайте. Пане Владиславе. Друзі, мені здається, що добрим словом та пістолетом можна зробити набагато більше, ніж лише добрим словом. Я абсолютно згоден з твердженням того, що ті процеси, які нині відбуваються на території Брянської, Курської та Білгородської областей, вони будуть роздмухуватись на всю територію Російської Федерації. Ну, хоча б тому, що наш ГУР, головне управління розвідки нашої країни, не дарма витрачає чимало зусиль для того, щоб мати комунікацію з бійцями РДК і Легіоном Свободу Росії. Тому що дії асиметричного характеру, а саме зараз це ми спостерігаємо на прикладі Білгородської, Курської та Брянської областей, можуть призвести до суттєвих таких тектонічного рівня процесів, пов'язаних з руйнацією Російської Федерації. Давайте трошки додамо на останок нашої розмови щодо цієї теми трошки гумору народного, так би мовити, який безпосередньо митці в мережі створили, от після того, як звільнення регіону Росії відбулося бійцями Легіону Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу, мережа вибухнула мемами про Білгородську Народну Республіку, жарти про це, що Україна колись відвоює Білгород, з'явилося вже давно, ще на початку повномасштабної війни. Ну, а найліпший гумор ми сьогодні от зібрали, ви бачите його на екрані. Ось, до прикладу, диктатор-убивця запитує керівника окупантів, як там так зване СВО, на що ті відповідають, що росіяни наступають, утім, куди? На Білгород. Ще деякі користувачі публікують карту повітряних тривог у складі України та сама Білгородщина. А також публікують типову білгородську родину, яка вбрана в автентичний український одяг. Ми сподіваємось, ми зараз це побачимо. Ось повітряна тривога. Бачите, до України доєдналась Білгородська область, трошки розширили. А ось ця родина. Найбільше українців повеселило звернення нашого головнокомандувача Збройних сил України Залужного, де він той просить не фільмувати і не публікувати в мережі рух військової техніки. А ще кепкують над тим, як жителів Білгорода евакуюють до звільненого Бахмута. А хтось голосить, аби ЗСУ захопили вже усю Росію, аби не приходилось постійно виїжджати. Насправді можна безкінечно довго жартувати над цим. Ми нація жартівлива, все робимо з гумором, але з енергією, таки... заповзятістю. Але як ми можемо цю ситуацію використати ефективно на нашу користь? Бо вже почалися розмови, що, можливо, ми цю сіру зону, яка утвориться в результаті, ми використаємо, зайдемо з тилу Луганської-Донецької областей, проведемо звіти операцію наступу. Варіантів маса. Пане Андрію, як Україна може цю ситуацію використати на свою користь? Ну, Україна вже використовує цю ситуацію на свою користь, а взагалі, я думаю, що, звичайно, зараз не будемо і нема сенсу ніякого обговорювати суто якісь військові плани. А якщо говорити про політичні аспекти, то тут однозначно після того, як відбудеться колапс Російської Федерації, очевидно, що в інтересах України створення певної смуги безпеки на нашому кордоні, в якій політико-юридичній формі це буде оформлено, як це має бути оформлено територіально, це вже питання, ну, до якого нам ще треба дійти, бо ну, війна триває і всі питання треба вирішувати, як то кажуть, по ходу, коли вони стають актуальними.
Але, звичайно, що в наших стратегічних інтересах, в захисту наших кордонів, щоб дійсно була певна демілітаризована зона навколо наших кордонів. І я думаю, що ми в результаті маємо дійти. То всі прекрасно розуміємо. Навіть те, що є абсолютний консенсус зараз серед цих українців, що вихід на кордони конституційні України, включно з Кримом, Донецьком, Луганськом, це однозначно програма мінімум, яку ми маємо досягти в цій війні. Але без колапсу самої Російської Федерації, без колапсу кремлівського режиму, звичайно, говорити про сталий мир буде дуже складно. І нам треба працювати над тим, щоб на місці Російської Федерації виникли нові незалежні держави. І нам треба працювати над тим, щоб навколо наших кордонів була смуга безпеки, певна демілітаризована зона. Ну, я ж кажу, це вже політико-юридично, як це буде оформлятися, це вже наступне питання, очевидно, що не сьогоднішнього дня. Але до цього треба прагнути, тому що загроза зі Сходу, вона для нашої країни є екзистенційною, і нам треба захищати себе, в тому числі і шукаючи певні формати облаштування цих прикордонних територій – Білгородської, Курської, Брянської області, Ростовської області і так далі. Пане Владиславе, ваше бачення того, як Україна може використати це на користь і в політичному, військовому плані? Друзі, я підтримую пана Андрія, абсолютно слушне зауваження, і до прикладу маю наголосити на такому. Досить тривалий час територія Чернігівської, Сумської та більшої частини Харківської області звільнена від російських окупантів. Але чи почувають мешканці прикордоння цих областей себе у суцільній безпеці? Ні. Адже постійні, фактично щоденні обстріли за допомогою мінометів, артилерії, за допомогою авіації змушують наших співгромадян ховатися в укриттях, переїжджати в інші регіони, бо надто небезпечно в українському прикордонні поблизу з Російською Федерацією. Тому нам потрібно вирішувати це питання в два цілком тотожні варіанти. Або створювати ту саму демілітаризовану зону за рахунок території Російської Федерації, тобто смуга, яка має відокремлювати державний кордон між Україною та Російською Федерацією, має простиратись в глибину Курської, Білгородської, відповідно, Брянської областей. Або ж працювати над кейсом, звісно, що після повної деокупації території країни в кордонах 91-го року, над кейсом нищення військового потенціалу путінської армії, приведення її до такого стану, коли вона взагалі не зможе будь-кому погрожувати серед тих країн, що межують з нею. Панове, давайте трошки поговоримо про ті наслідки, яких бояться через такі от операції наші західні партнери. Знаємо, що от говорили нещодавно ми про передачу в Україні тих же винищувачів F-16. Там єдина умова – лише, будь ласка, не стріляйте по території Російської Федерації. Знаємо, як взагалі ставляться наші партнери до таких от операцій на території противника, бо бояться відповіді якісь. Втім, яка може бути відповідь, коли, в принципі, весь свій арсенал, ну, конвенційної зброї, не говорячи там про ядерну, Росія вже використовує. Утім, мусимо з вами це обговорити. Можливо, ви зможете або заспокоїти наших глядачів. Тобто, на атаку дронами по Кремлю, в принципі, нічого особливого, особливої якоїсь відповіді ми не побачили. Прорив кордону і подальші такі от операції, чи можуть вони спровокувати там ворога на щось, бо ці думки певно, що виникають у наших глядачів. Пане Ковальов. Я так розумію, пана Ковальова немає. Немає. Пане Андрію, будь ласка. Дивіться, я переконаний, що нам треба давним-давно забути про цю логіку, що ми маємо там не пережати, щоб не роздратувати, не спровокувати. Росія, почавши війну в 2014 році, за той час і особливо вже там за майже півтора роки повномасштабної війни, вчинила неймовірну кількість військових злочинів, знищила цілі міста українські, стерла їх лиця землі, продовжує тероризувати місцеве населення на окупованих територіях, тероризувати українські міста ракетними обстрілами і так далі. І в цій ситуації говорити про те, що ми маємо якось себе стримувати, це абсолютно хибна і нездорова логіка. Не повинні ми себе ніяк стримувати, ми повинні бити крізь, де ми можемо дотягнутися із максимальною силою. Це перше. Друге. Стосовно Білгородської операції, то ну всі ж все розуміють, але водночас ми ж теж розуміємо офіційну позицію. Є танки, які можна купити в будь-якому воєнторзі,
Є громадяни Російської Федерації, які на території Російської Федерації з'ясовують стосунки з там органами влади Російської Федерації, здійснюють своє волевиявлення. Тобто Україна з цікавістю за цим спостерігає. І третє, я переконаний, що ніякої ж уже скільки днів пройшло, ми не бачимо ніякої абсолютно там схвильованої реакції країн Заходу з приводу цієї ситуації, скоріше навпаки. Тому я не бачу взагалі тут ніяких проблем. Я думаю, що просто Росія має звикати до того, що те, що вони пили оцю от зерно війни, вони пожнуть бурю цієї війни, і вона вже для них ця буря починається. І дрони над Кремлем, прориви в Білгородській області і так далі. Це те, до чого їм треба звикати. У них попереду ще дуже-дуже багато всього цього. Все тільки починається. Пане Владиславе, ну оскільки у них справді попереду багато всього, ну принаймні, якщо вірити обіцянкам, зокрема і добровольців ці, які стверджують, що вони воюють саме за Україну, а їх в Росії внутрішньо чекає, напевно, хвиля цих спалахів, можливо, в різних точках. Почалося все це з кордону України. Як комунікуватиме, на вашу думку, всю цю історію керівництво Кремля? Бо, як на мене, реакція наразі є такою відносно, ну, не те, що не яскравою, але, можливо, програною. Вони глибоко занепокоєні. Оце от глибоке занепокоєння не більше. Що є цементуючим фактором самій Російської Федерації? Що об'єднує різні регіони, різні нації, національності в самій Росії? Безумовно, це дві складові. Перша складова – це силовий кейс, це ФСБ, це Росгвардія, це безпосередньо Збройні Сили Російської Федерації. І другий кейс – це гроші. Відповідно, коли федеральний центр не буде продукувати ані перше, ані друге, відповідно, і почнуться ті самі центробіжні процеси, котрі почнуть виділяти в окремі державні утворення нинішні національні регіони. Бо очевидно, що коли немає грошей, відповідно, представники, національні лідери будуть шукати інші варіанти для того, щоб забезпечити грошима населення, лідерами яких вони є. Ну і відповідно, якщо не буде відповідно військового тиску, збройного тиску, то процеси, пов'язані з проголошенням незалежності, вони будуть набирати відповідних обертів. Звісно, що тут ми маємо мати в першу чергу на увазі регіони Північного Кавказу, Далекого Сходу, певною мірою це стосується Татарстану та Чувашії. І думаю, що такі процеси, тільки-но вони розпочнуться, вони будуть набирати обертів і потужності чим далі, тим більше. І тут навряд чи тільки-но Федеральний центр Москва дасть слабину, вона зможе всі ці процеси переборкати і забезпечити стале управління. Бо наскільки був потужний, набагато потужніший Радянський Союз з відповідними спецслужбами, зокрема КГБ, тим не менш навіть тоді Москва не змогла впоратися з цими центробежними процесами. Думаю, цього разу цей процес станеться навіть набагато скоріше, адже економічна скрута пов'язана із санкційною політикою, і з тим, що нині Росія витрачає величезну купу грошей на реалізацію так званої спеціальної військової операції, може статися набагато швидше і певною мірою навіть менш болісно, ніж відбувався процес розпаду Радянського Союзу. Останнє питання ще, пане Владиславе, до вас. Розуміємо, що таке спокійний такий перехід кордону, він бійцями російського добровольчого корпусу, він став можливим ще й, зокрема, що Україна і Росія, наскільки я розумію, на тій ділянці там певна демаркація йде взагалі кордону, і там з нашого боку теж, наскільки я розумію, серйозних укріплень проти росіян немає. От чи це може становити загрозу вже для нас? От можете нашим глядачам пояснити, бо такі думки, звісно, теж виникають. В жодному випадку це твердження не відповідає дійсності. Комплект українських сил оборони уздовж усієї лінії російсько-українського фронту є надзвичайно потужний, незалежно від того, відбуваються там активні бойові дії чи ні. А такий абсолютно вільний переход через держкордон було забезпечено українським ГУРом. Бо, до прикладу, російські пабліки повідомляють, що напередодні проведення
інформаційні силові акції на території Білгородської області, що на менше дві доби українські сапери розмінували частину ділянки російсько-українського кордону. Тож очевидно, що наш кордон надійно охороняється, обороняється не лише нашими прикордонниками, а й відповідними силами оборони. А те, що відбувається, знову ж таки, РДК і Легіон Свобода Росії діє у комунікації з відповідними спецслужбами нашої країни, бо ця комунікація дає дуже серйозний, дуже такий відчутний результат. Дякуємо. Дякуємо, що допомогли розібратися. Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України, долучався до нас. Дякуємо, пане Владиславе. З нами залишається Андрій Ленко, офіцер батальйон «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України. Пане Андрію, давайте, лишається у нас дві хвилинки буквально. Давайте підрезюмуємо, підведемо підсумок того, що відбувається в Білгороді, в Білгородській області, як це може стати корисним для України, вже стає насправді. І до чого це глобально і локально призведе в Росії? Знаєте, я пам'ятаю, десь, напевно, півроку назад, можливо, більше, десь восени минулого року, була велика стаття головнокомандувача Залужного, де, зокрема, була теза про те, що війна повинна повноцінно перейти на територію Росії, для того, щоб наша перемога стала вже абсолютно невідворотною. І мені здається, що зараз ми бачимо певний процес, коли це відбувається, в різний спосіб. І саме це має стати тим, знаєте, тригером, саме це має стати спусковим гачком, який призведе до руйнівних процесів у самій Російській Федерації. І насправді ми маємо справу з утворенням, яке тримається виключно на силовому примусі, я тут повністю згоден з колегою, і на грошах. Грошей стає все менше через санкції, через війну, на яку треба гроші в величезній кількості витрачати Росії. А силовий компонент, він, власне, руйнується такими операціями, тому що він показує абсолютно імпотентність російських силових структур і нездатність контролювати ситуацію на власній території. І все це в комплексі, очевидно, там багато інших факторів, все це в комплексі працює на внутрішню дестабілізацію самої Московії і, відповідно, на пришвидшення руйнівних дезінтегруючих процесів всередині самої Московської Федерації. Результатом, безумовно, стратегічним результатом, який має стати, це має стати остаточний розпад Російської імперії. І саме такі події, саме такі операції, крок за кроком, цеглинка за цеглинкою, власне, створюють передумови саме для таких наслідків і таких результатів. А оця страусина політика Путіна, він же ж насправді не прокоментував ще ніяк те, що відбувається, вона на його статусі як позначиться? Чи саме мовчання воно говорить про все? Мовчання говорить дуже голосно, тому що мовчання – це ознака, що йому нема чого сказати. Тому що він казав, що він проведе спецоперацію за 3 дні, захопить всю Україну за тиждень, Київ візьме за 3 дні. А результатом цього є те, що ми всі бачимо. Так? І те, що відбувалося в Білгородській області, і дрони, які прилетають в Кремль. І він на параді Побєди 9 мая на Червоній площі шарахається від голосних звуків оркестру, тому що йому здається, так, що це прильот. Так, ми пам'ятаємо цікаво. Це справді. Дуже яскраво демонструє. Да. Це дуже яскраво демонструє ситуацію. І, ви знаєте, психологія московитів, вона така. Ми думаємо, що вони будуть бунтувати проти тирана. Ні, ніколи. Вони люблять тиранів. Їм завжди подобаються тирани. Вони шанують тиранів. Сталіна, Івана Грозного, Петра І. Вони їх обожнюють. Але ми сподіваємося, що це якраз буде кінець цієї глобальної тиранії в Росії. І конкретно, конкретно кінець Путіна. Андрій Ленко. Закінчу думку буквально реченням. І от, власне, коли вони переконаються, що їхній царьониш, це абсолютний слабак і нікчема, оце буде і кінець. Дякую вам надзвичайно. На цьому і поставимо крапочку, але насправді вона стане 3 крапками того, що відбувається і буде відбуватися в Росії. Андрій Ленко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії України, був з нами, говорили про те, що відбувається в Білгородській області, як з цього, що з цього отримує Україна і, зрештою, чим це все позначиться глобально для Росії. Дякуємо, пане Андрію. Рухаємося далі. Через військову агресію Росії зазнала
змін не лише наше звичне життя і життя мільйонів українців, а й, звісно, і навчальний процес. У 2023 році абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест як альтернативу ЗНО за його результатами і вступатимуть до вишів. Тест складатиметься з двох обов'язкових предметів – це українська мова, математика та ще одного предмету на вибір. У Міносвіти запланували дві сесії. Основна відбудеться у червні, ну а додаткова – у червні-липні. Випускники, які через війну тимчасово перебувають за кордоном, також можуть вступити до українських вишів завдяки мультипредметному тесту. Вони складатимуть його у спеціально створених екзаменаційних центрах у різних країнах світу. Минулоріч абітурієнти з України мали можливість складати тест у 52 містах 32 країн світу. Цьогоріч можна буде в усіх країнах ЄС, а також США, Японії, Канаді, Туреччині. З нами на зв'язку Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Вітаємо вас, пані Вітаємо. Юлі, у нас в ефірі. Вітаю. Вітаю. Отже, для початку, звичайно, запитаємо про перші успіхи, про те, скільки зареєструвалося випускників на складання мультипредметного тесту. Можливо, хто не встиг, то дайте поради, у них ще є, можливо, шанс. Розкажіть про особисті кабінети. Власне, все те, що зараз турбує випускників їхніх батьків. Так, зараз у нас дійсно триває вступна кампанія, і до 3 травня всі наші випускники реєструвалися для складання національного мультипредметного тесту безпосередньо для основної сесії. Ви правильно вже сказали, давайте почнемо з того, що у нас буде дві сесії складання тесту. Перша сесія буде тривати з 5 червня по 23 червня, і друга сесія додаткова буде тривати з 11 липня по 24 липня. І ми фактично дуже чекали інформацію про те, скільки ж наших випускників зареєструвалися для складання тесту, оскільки ця інформація дуже важлива для нас. І хочу сказати, що це 285 тисяч абітурієнтів зареєструвалися. І для того, щоб зрозуміти в динаміці, да, то в перший рік до війни в нас було 390 тисяч абітурієнтів. У перший рік війни це вже була цифра, здається, 350, точно зараз не пам'ятаю. І ось зараз у нас 285 тисяч зареєстрованих абітурієнтів. Звичайно, динаміка не йде в сторону збільшення, але ми всі розуміємо, що на цей об'єктив. Поясніть, будь ласка, чому така різниця в цифрах? Така різниця в цифрах, оскільки в нас іде війна зараз. І фактично ми бачимо на сьогодні тенденцію до зменшення кількості наших випускників шкіл, які реєструються для складання цього національного мультипредметного тесту, тому що в нас війна. Але все одно це достойна кількість абітурієнтів. І дійсно в нас, я дещо хочу виправити, уточнити ту інформацію, яку і видали для тих абітурієнтів, які реєструються за кордоном. В нас у минулому році було 23 країни, а у цьому році 32 країни, де можна буде складати національний мультипредметний тест. Можливо, ще декілька країн додадуться, але фактично, я думаю, що на цьому вже ми розширення кількості країн закінчимо. Також цікава є інформація про те, ви знаєте, що в нас будуть складатися два основні предмети і третій предмет на вибір. І от що стосується предметів на вибір, то переважна більшість наших абітурієнтів обрала історію України. Тобто фактично з цієї суми 285, 150 тисяч обрали історію України, і на другому місці в нас іноземні мови. Що стосується, наприклад, фізики і хімії, тут ситуація в нас достатньо складна, і вона достатньо складна традиційно в нашій країні. У нас дуже мало наших випускників, на жаль, обирають фізику і хімію для складання вступи до закладів вищої освіти і вступають дуже мало на технічні спеціальності. І для всіх таких абітурієнтів, які зараз нас чують, я хочу сказати про те, що зараз в нас змінилася структура економіки, буде змінюватися надалі, нам потрібно буде велика кількість спеціалістів з технічних спеціальностей, оскільки потрібно буде відбудовувати країну. І тому, будь ласка, звертайте увагу на технічні спеціальності, вони, випускники будуть мати великий попит на ринку
співпраці. Тепер давайте поговоримо про те, що далі в нас, які в нас далі кроки по вступній кампанії. Давайте так, отже, у порядку, так, щоб ми теж фіксували для себе і випускники фіксували всі нюанси. Так, так. От зараз наступним кроком не пізніше 26 травня для всіх учасників, які зареєструвалися, з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних сторінок запрошення на складання тесту, в якому буде вказано дату, місце проведення тесту і час, зверніть увагу, за Києвом. Для тих, хто буде складати за кордоном, зверніть на це увагу, тому що минулого року були там деякі неуважності з цього приводу. Я тут хочу наполегливо... Тобто складання буде відбуватися за Києвом, правильно? Чи ні? Чи в кожному з регіонів, в кожній з країн за кордону в містах буде визначений конкретний час? Бо ми розуміємо, коли в Києві, наприклад, день, то в Сполучених Штатах, де теж складатимуть, там глибока ніч. Так, ось час буде в запрошеннях визначено за Києвом. І тим, хто знаходиться за кордоном, потрібно буде врахувати різницю в часі. Обов'язково. І тут я наполегливо рекомендуємо, ми і дуже просимо не розповсюджувати в жодному разі інформацію, коли ми говоримо про Україну, не розповсюджувати інформацію про те, де і коли буде проводитися складання національного мультипредметного тесту, тому що це безпекові питання, і ці безпекові питання, від них залежить безпека всіх учасників цього процесу. Хочу сказати, що в минулому році всі наші випускники, всі, хто був долучений, спрацювали на п'ятірочку, як то кажуть, не було жодного розповсюдження інформації, і всі безпекові питання були відпрацьовані на 100%. Давайте зробимо всі разом так, щоб і в цьому році ця інформація трималася, залишалася конфіденційною. Почули, тепер, запам'ятали. Що... Пані Юлі, можна? У нас лишається не так багато часу, насправді, і хотілося б почути якісь такі рекомендації, прямо от предметні. Звичайно, я вас трішки перебила, договоріть, але потім якісь такі предметні рекомендації для тих, хто особливо хвилюється і складатиме взагалі тест вперше. Так, я дуже коротко скажу те, що думаю важливе, це про додаткову сесію, що в нас ті, хто не зареєструвався зараз в основну, буде мати другу можливість з 5 по 12 червня зареєструватися на складання додаткової сесії. І щоб ніхто не хвилювався, ця друга можливість буде, і можна буде скласти національний мультипредметний тест в додаткову сесію. Тепер, що стосується рекомендацій нашим випускникам, я хочу сказати, що 100% все вийде, потрібно вірити в свої сили. Ви всі готові, ви підготовлені. Ми зі свого боку зробили все для того, щоб ви складали національний мультипредметний тест, який є спрощеною формою ЗНО, в безпечних умовах, щоб у вас все було для того, щоб спокійно час продовжили в цьому році, 3 години у вас буде для того, щоб спокійно дати відповідь на всі питання. І я впевнена, що в цьому році буде ще більше наших абітурієнтів, які отримають 200 при складанні національного мультипредметного тесту. Оскільки в минулому році, коли вперше в таких стресових умовах, в умовах війни наші абітурієнти складали тест, ми дуже за них переживали, за кожну дитину. І наші діти показали прекрасний результат. Ой, ви говорите тому прямо, пані Юлія, як всі освітяни у моїй школі, коли я колись випускався. Давайте трошки проговоримо. От ви сказали, що на робітничі спеціальності менше попит. А які взагалі от минулого року були основні такі топ-професії, куди найбільше подавали, куди найменше? Ймовірно, якщо ви, у вас є такі дані, там, на які професії зараз найбільше бюджетних місць, якщо хтось ще вагається і думає, куди б краще подати для того, щоб мати більшу можливість потрапити на бюджет? Так, теж звернув увагу, що мова йде не про робітничі професії, тому що робітничі професії – це професійно-технічна освіта. Я говорила про технічні спеціальності. Перепрошую, так. Які, на жаль, в нашій країні останні достатньо багато кількість років не користуються попитом. А зараз ситуація корінним чином змінилася. Зараз нам дуже, вже прямо сьогодні, нам дуже потрібні спеціалісти з робітничих спеціальностей. Тому я закликаю всіх наших випускників, хто зараз обирає, чи обирати технічну освіту, професійно-технічну, чи вищу освіту, звернути увагу на професійно-технічну освіту. Зараз це наш пріоритет. Зараз і Міністерство
Міністерство освіти, і ми в комітеті робимо все для того, щоб розвивати технічну освіту. Нам потрібні спеціалісти вже сьогодні за робітничими спеціальностями, тому що зараз вже фактично триває відбудова країни і не вистачає спеціалістів. Тому сміливо йдіть в професійну освіту, там буде попит, обов'язково буде робота і будуть гарні заробітні плати. І, звичайно, що якщо говорити про вищу освіту, зверніть, будь ласка, увагу на технічні спеціальності, оскільки так само випускники будуть 100% мати високооплачувану роботу. Дякуємо, пані Юлія. Сподіваємося, почують нас наші абітурієнти цьогорічні. Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти, Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, долучалася до нашого ефіру. А з вами цю годину були Олексій Гомун, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо вам надзвичайно за довіру.